Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Сьогодні представники міського Держархбудконтролю збираються прийти для перевірки добудови на вулиці Жуковського, 37 у Рівному. Як ви повідомляли у суботу, там зводять прибудову до багатоквартирного будинку. Відсутність дозволів на облаштування конструкції, що зараз на ваших екранах, тобто її незаконність, нам підтвердив керівник Рівненського ДАБКу Микола Дядюсь. Він додав, що це другий випадок із тим самим власником квартири. У вересні 2018 року за приписом ДАБКу тут зносили конструкцію із піноблоків. Як розвиватиметься історія сьогодні, журналісти ЮА Рівне слідкуватимуть та розкажуть про це у наступних випусках новин. У Рівному чоловік потрапив під потяг та травмував голову. Подія сталася учора в обідню пору. Зі слів речниці Нацполіції Ольги Ангелової, невідомий, якому на вигляд 40 років, потрапив під електричку на вулиці Басівкутській. Працівники потягу доправили його до залізничного вокзалу, де уже чекала швидка допомога. Станом на учорашній вечір чоловік був без свідомості, його готували до операції. Також правоохоронці намагалися встановити його особу. Чи змінилася ситуація станом на сьогодні, журналісти ЮА Рівне розкажуть уже в денних та вечірніх випусках новин. Військовослужбовці частини Національної гвардії, що дислокуються у Рівному, влаштували флешмоб на підтримку утримуваних у Росії українських моряків. На Різдво опівдні 40 строковиків вийшли на Майдан Незалежності та роздавали перехожим паперові кораблики з іменами українських військових. Як розповіла речниця частини Дар'я Петрушкевич, подібні акції відбулися також в ряді інших українських міст. Нагадаємо, 25 листопада під час виходу з Качинської протоки російські прикордонні судна відкрили вогонь по українських кораблях. Шестеро українських військових моряків отримали поранення. Силовики Російської Федерації захопили два українських судна та взяли в полон 24 українських моряка. Ми вирішили підтримати цю ініціативу і взяти в ній участь. 40 військовослужбовців Рівненської частини Національної гвардії України, 3055 строкової служби взяли участь в цій акції. Вони власноручно виготовили 80 корабликів з синього і жовтого паперу з іменами українських моряків та кораблів захоплених. Будучи військовослужбовцем, я так само не провів її зі своєю родиною. Але я навіть не можу уявити, наскільки важко хлопцям зараз там. І тому ми вирішили їх підтримати і зробили кораблики, які символізують кораблі, які були захоплені. На кожному з них підписали прізвище вояка, який зараз в полоні, і роздали людям для того, щоб вони прийняли цього солдата в свою родину. І можна так сказати, щоб він відпразднував це свято разом з ними, хоч і не будучи зараз на святкуванні цього свята. Жах у нас відбувається в країні. Все, що ми можемо сказати, це якимись там своїми певними діями, от по типу цього, що ми зараз робили, якось підтримати наших вояків, що ми є зараз з ними, нам не все одно. Переживаємо, підтримуємо і чекаємо подальшого повернення на батьківщину і щоб все закінчилось позитивно. Є! Гумко! Відважним українським моряком! Слава! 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 Слава Україні! Від сьогодні і до 31 січня триватиме реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2019. Як інформують на офіційному сайті Рівненської ОДА, вартість участі в одному пробному ЗНО складає 138 гривень, а зареєструватися усі охочі можуть на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбудеться 16 березня. А такі предмети, як історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія та іноземні мови, можна буде скласти 23 березня. Важливий момент. У день проведення пробного тестування кожен зареєстрований учасник може скласти тест лише з одного навчального предмета. І це поки що все. Я прощаюся з вами до наступного випуску новин о 13:30. Побачимося.